У нас в гостях Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, доктор технічних наук, професор, заступник начальника Генштабу Збройних сил України з 2006 по 2010 рік. Вітаю вас, пане генерале. Доброго дня. Доброго дня, вас так вітаю. Я не можу не запитати в першу чергу про те, що вчора міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що президент наказав готувати деокупацію Півдня. Цю фразу можна дуже по-різному інтерпретувати. І якщо можна, ви як військовий, перекладіть нам, будь ласка, з військової мови, що саме мається на увазі під цією фразою? Фраза визначає прийняття стратегічного рішення відносно того, щоб наші Збройні Сили, сектор безпеки і оборони, в цілому держава, готувалась до проведення контрнаступальної операції відносно звільнення міст, містечок, територій за Херсонським напрямом. Далі будуть відпрацьовуватися плани відповідні проведення цієї операції, плани забезпечення, безумовно, з урахуванням того, скільки, що і як поставлять нам наші союзники, реалізація цих підготовчих планів і при наявності на якісь терміни, які теж буде визначено, готовності цього оперативного резерву, початок дій по проведення цієї контрнаступальної операції. Але це зразу хочу сказати, не означає, що на поточний час всі будуть чекати, чи рисувати плани, малювати, чи таким чином щось проводити. Ми вже декілька тижнів за напрямками Криворізька, Херсонська, підрозділи Збройних сил України на цьому напрямку, використовуючи любу шпарину в обороні противника, використовуємо для того, щоб просунутися вперед, зайняти якусь десь там висоту, хоча це рівнінна місцевість, є такі, якусь вигідну для нас позицію просунутися вперед і сформувати умови щодо більш ефективного початку і реалізації цих планів по звільненню наших окупованих території в Херсонському напрямку. Я правильно розумію, що, по-перше, це не означає, що вже завтра українські війська переходять у наступ повноцінний, а друге, що оскільки ми готуємось, то мені просто цікаво, це виглядає як в тому числі і психологічний тиск на ворога, що, типу, знаєте, ми готуємось і ми скоро до вас прийдемо. Безумовно, я згоден з оцінкою, з подачею вашої інформації відносно того, як реагувати на це рішення. Більше того, можна послатися, і це треба робити, тому що йде війна інформаційна. Ми знаємо, що Путін мільярди доларів витрачає і витрачає зараз на проведення пропагандистської роботи. І тому пішла дуже гостра відповідна ситуація на те, що вони почули про це рішення. Тому що як вони можуть пояснювати, йде п'ятий місяць війни, саме війни, а не спецоперації в пропагандистській подачі, не досягнути суттєвих результатів, більше того, значить, вдруг Україна, для них це вдруг, чи хочуть подати, значить, цю інформацію саме як таку, готуються до наступу. Морально-психологічне – це для більшості громадян, які вірять в спецоперацію, в перемогу, активне просування вперед, в світле майбутнє російське. Значить, вдруг їм подають, що українці от затівають якісь там контрнаступи по, значить, звільненій території. Відповідна реакція і відповідне проведення контрагітації російської, що це неможливо, принципово, що Україна, ну і так далі. Я не хочу повторяти там постулати цієї пропаганди російської. Це для нас не нове. В цих умовах ми наполегливо готуємося і проводимо, що, по-перше,
оборонні бої дуже важкі, напружені нас в східній операційній зоні, а також підготовка для проведення контрнаступальної операції на півдні, про яку довів це рішення Верховний Головнокомандуючий вчора. Пане генерале, яка зараз загалом ситуація на фронтах? Тому що деякі експерти вважають, що зараз є паритет між українськими і російськими військами, такий нібито баланс сил. Ось скажіть, будь ласка, яка ваша думка? Хотілося б мені дуже, щоб саме так відбувалось, але я знаю, що, на жаль, поки ще цього немає. Я хотів би нагадати, що 4 місяці тому, на початок війни, воєнний потенціал Збройних сил Російської Федерації перевищував воєнний потенціал наших Збройних сил втричі, в рази, звертаю увагу, втричі. І те, що деякі дилетанти робили оцінку, що їх там зібрало 170 тисяч військових, а у нас чуть ли не під 300 тисяч, було далі більше, тому про які напади, про яку початок війни йде розмова. Це дилетантський хибний підхід, який, на жаль, в чомусь спрацьовував і приніс нам шкоду немалу. Тому під час проведення першої наступальної операції Збройним силам України, нашій державі, народу нашому, вдалося знищити в ході цієї нашої оборонної операції, знищити третину оборонного потенціалу противника і вимусити його піти з цих територій. Вони перегрупувались, доукомплектували, зібрали сили і з перевищенням сил почали другу наступальну стратегічну операцію на сході і півдні нашої держави. І поки ще, це треба чітко уявляти, вони потенціал їх перевищує, потенціал наших Збройних сил. В зв'язку з цим вони повільно, але просуваються вперед по нашій території. Коли потенціали будуть близькі, хоча б ми ж зможемо виконати завдання нашої оборонної операції, тобто зупинити просування противника по всій лінії ведення вогню. От тоді закінчиться цей етап, і можна буде говорити про те, що потенціали майже здійснені, і ми виконали завдання, зупинили противника, вимусили прийти до оборони і самі почали формувати свій новий стратегічний резерв на техніки, які нам поставили союзники сучасні, з нашими людьми, які підготовлені на цю техніку. І оцей стратегічний резерв дозволити провести контрнаступальної операції по звільненню нашої території від військ ворога. Пане генерале, у нас в коментарях на YouTube-каналі є питання, яке я хочу переадресувати вам. Чому хаймерси нищать не ворожу армію, а склади? Бо якщо знищити людей, то наступати буде нікому, а снаряди ще підвезуть. Що ви можете відповісти на ось таке питання? Ну, це емоційна оцінка ситуації і не дуже професійна. Не хочу ображати когось. Ну, це ж глядачі. Ви ж розумієте. Я розумію. Я відповідаю на це. Дякую. Тому що знищую пункти управління, знищуючи, це ж не тільки одні склади, а то враження таке. Просто говориться, що там це відбувається досить ефективно. Там є особовий склад ворога, який знищується під це. Там є техніка відповідна, не тільки озброєння, яка повинна забирати засоби рухомості і багато що іншого. І це знищується, тому що ми маємо задачу, я говорю про те, що зупинити просування противника для цього, щоб, якщо б ми порівняли ці потенціали, значить нам би це вдалося робити. Якщо їх артилерія може за добу використати до 50 тисяч тонн, а наша 5-6, то можете уявити, про що можуть бути які розмови. Тобто, якщо ми урівняємося, значить ми тоді можемо в більшій ступені і знищувати противника. Тобто, така тактика ведення, вона спрацьовує і вона є більш
ефективне. Це не означає, що знищуються тільки у нас є інша зброя, та в тому числі і хімарсиці використовуються, в тому числі по знищенню озброєння техніки противника і особового складу, тому що озброєна техніка противник застосовує цю техніку. Ті ж системи залпового вогню російські, до речі, смерч система залпового вогню має дальність враження 120 кілометрів. Хімарс має ще більше, але снаряди, ракети, які поступають до дальності 70-80 кілометрів поки ще. Хоча в зв'язку з тою ситуацією, яка є, в зв'язку з роботою нашого воєнно-політичного керівництва, керівництва Америки, інших союзників розглядає питання, що надання нам ракети, там в Хімарсі чи в МЛРС, тільки два пакети по 6 цих ракет є, одна важка гусінична, а Хімарс на один такий пакет. Так, в цьому пакету, чи, наприклад, 6 ракет меншого діаметру, які зараз нам надані, чи одна тактична ракета, наприклад, Атакамс, яка може стріляти на дальності до 300 кілометрів. А взагалі з цього ж пакета там може бути ракета з дальністю до 500 і так далі. Але питання у тому, що наші союзники, скажімо, застерігають нас, щоб наші бойові дії не спровокували подальшу ескалацію в цій війні. Вона стане війною не тільки Російської Федерації і України, а між Російською Федерацією і військами НАТО вимушені буде в цьому прийняти участь. Ну, чого вони остерігаються на поточний час, скажімо. Свого боку, Путін робить все, щоб представляти, що він воює не тільки один, не тільки з Білоруссю, а що втягнути цей процес, цю війну в держави ОДКБ, які не дуже куди поспішають. Ми бачимо поведінку, наприклад, керівництва Казахстану, ну і інших там. Таджикистан, Узбекистан вже опікується більше тим, що там таліби їх підправляють, ну і так далі. Не все так просто. Ще є одне питання від наших глядачів. Коли ж Україна перейде в контрнаступ? І особливо багато таких питань саме від мешканців окупованих територій, ну, тимчасово окупованих територій, так поставлю питання. Дайте свою відповідь чи свою оцінку. Я її вже давав. Це відбудеться тоді, коли ми зможемо набрати відповідні резерви, тобто по-простому сили, тобто в нас буде озброєння, у нас будуть навчення війська для цього, і от цими силами ми зможемо. Є об'єктивні закони не тільки природи, але і ведення війни. І із нічого зробиш щось неможливе. Тобто для того, щоб просуватися вперед і не перетворювати, тим паче на рівнинні місцевості, і не покласти там наші війська, і не виконати завдання, цього великого розуму не потрібно. А виконати бойове завдання – це значить застосувати підготовлені війська, а для цього повинні бути ці війська з новою цієї техніки. А сил поки ще на все це не вистачає. Іде робота, я вже сказав про плани, про підготовчу і все таке інше. Коли це не беремо, тоді можна буде проводити цю операцію. А не тоді, коли ми дуже, і я дуже хочу, щоб от завтра чи коли, а ще сьогодні, чи щоб це відбулося вчора. Але ж ми повинні керуватися не емоціями, а прагматично до цього підходити, тому що війна – це дуже важка справа. Але в ній, підкреслюю, працюють об'єктивні закони, про які я вже сказав. Чи відкриє Білорусь ще один фронт? Бо це знову у нас зараз гаряча тема останні кілька днів. Але видається, що білоруський самопроголошений президент Лукашенко робить крок вперед, два кроки назад. Як ви вважаєте? З точки зору воєнної, він робить кроки вперед по підготовці своєї армії до війни. Надання можливості наносити удари Збройним силам Російської Федерації. Але сам не вступає поки, робить у війну з Україною і робить все, щоб це не відбувалося в подальшому. Тобто ударне суттєве угрупування військ на півночі у нас, Полісся і немає поки ще. Там є батальйони, 6 тяжелі батальйонних тактичних груп Збройних сил Білорусі.
але вони не спроможні подолати ту оборону, яку ми зараз сформували на півночі. Це може відбутися пізніше, бо росіяни готують резерви в свій, зрозуміло, там танковий корпус, наприклад, до середини серпня і інші структури. Якщо вони це дороблять, заведуть на північ, тоді можна буде говорити про якийсь небудь наступ. Поки безумовно, якщо прийнеться воєнно-політичне рішення, можна проводити там дії диверсійних груп, можна проводити дії в повітрі, але в такому вигляді маловірогідно, тому що вони понесуть втрати і не досягнуть мети. А мета у них одна – це перерізати шляхи постачання нам допомоги, техніки, зброї і іншого. З боку Польщі через кордон, яка іде, а також мета їх щоб ми не відводили війська, напружувати ситуацію, які б нам дуже були потрібні для того, щоб їх застосувати в оборонних діях на Сході, чи, наприклад, допомогти організовувати нашим підрозділам наступи в напрямку Херсону. Вони дуже були потрібні, але вимушені там їх тримати.